Вот у нас от моста с нашей стороны, так сказать, четвертого нашего района, вот участок, значит, там посадка, это уже лес. То, что туда пройти невозможно, это одно, потому не решен вопрос у нас. В одном місці в этом течет каналізація прямо в річку. Ось так жителі мікрорайону Зарічний висловлюють свої побажання та бачення стосовно вирішення проблем експерту з Польщі. Найболючіше для них – це стара каналізація та відсутність майданчиків для відпочинку. Галина живе на 4-му Зарічному вже 30 років. Говорить, що це її улюблений район, але необхідно його оновити. Наскільки мені стало відомо, що ми всі присутні сьогодні підтримуємо, ну, мабуть, це не ідея, а потребу поміняти комунікації, як можна найбільше мережу її оновити. Тому що саме ці підмивання ґрунтові тягнуть за собою руйнування асфальтових покрить. Реконструювати мікрорайон будуть за європейським підходом. Найголовнішим у розробці плану щодо оновлення житломасиву було залучення самих зарічинців. Саме таке завдання поставив міський голова. Воркшопи проводив експерт із Польщі Кшиштоф Лондка. Він має великий досвід у навчальних семінарах. Говорить, такий захід допомагає об'єднати людей у вирішенні найголовніших проблем, які оберуть самі ж люди. За кордоном це звичайна практика. Ми в рамках брейнстормінгу на початку зробили потужний список проблем. Зараз люди голосують, які для них проблеми найважливіші, щоб зробити пріоритетні проблемні сфери, тому що ніколи не зможете вирішити всі проблеми в місті, ані всі проблеми в мікрорайоні. Треба їх робити по черзі. Щоб ефективність була публічних коштів, треба починати від цих пріоритетних. І щоб не було так, що міський голова вибирає ці проблеми, тільки самі мешканці, і тому ми робимо цей воркшоп. Сам проєкт благоустрою 4-го Зарічного такого рівня є пілотним в Україні та розробляється спільно з експертами з Європейського Союзу. Мікрорайон Зарічний має одну з найскладніших інфраструктур у місті – високу щільність населення та значну концентрацію багатоповерхівок. Тому проєкт благоустрою розпочали саме з нього. Карина Гутяр, Борис Торохтій, Перший міський.